Міністри змінюються, обіцянки залишаються. За порятунок української медицини брався чи не кожен очільник Міністерства охорони здоров'я. Та жоден ще й досі не довів справу до декларованого результату. Теперішня міністерка теж задніх не пасе. Ба більше, окрім анонсування реформ, назвала і конкретну дату, коли вони запрацюють. Наша реформа фінансування системи охорони здоров'я передбачає державне страхування. Лікарі будуть оплачені за послуги, як вони будуть мати багато пацієнтів, як вони будуть мати дуже високий рівень допомоги для пацієнтів, то їм буде оплачуватися більше. Плануємо, що до кінця цього року вже розпочнеться процес оплати за державною страховкою, але лише на первинній ланці. Та місцеві чиновники не такі красномовні і ще менш оптимістичні. Та навіть передбачають, що з 1 січня новацій у провінційній медицині годі й чекати. Мені здається, що це, по-перше, нерозумно, а по-друге, це буде на шкоду нашим жителям. Тож, наперед забігаючи, хочу сказати, що 2017 рік для людей міста Хмельницької і Хмельницької області в наданні медичних послуг не зміниться. Утім, медицину краю реформа таки не мине. Хмельниччина має стати однією з перших, де в новому році запрацюють так звані медичні округи. Планується, що в області їх буде три – Шепетівський, Хмельницький та Кам'янець-Подільський. Усі районні лікарні, хай люди не переживають, всі лікарні районні залишаться, але їхня технологія буде трошки змінена. Одні будуть працювати як лікарні невідкладної допомоги, от центральна буде наша міська лікарня. Апологи і все решта, все буде відбуватись так, як відбувалося. Ще одна із пострадянських країн, яку в 2017 році очікують грандіозні зміни – Казахстан. Щоправда, і там, коли до початку реформ залишаються лічені місяці, усе теж залишається незрозумілим. Чаще всього слышиш цифри 3-5% годового доходу. Ну, хто платить буде ці гроші? Якщо це із зарплати будуть брати, то вряд ли люди будут этому рады. А если работодатель, вряд ли работодатель будет этому рад. Ну, ясно одно, что переход на обязательное медицинское страхование, скорее всего, будет примерно таким же, как и переход на обязательное страхование автовладельцев. Те, кто ездили аккуратно, те продолжают аккуратно ездить. Те, кто постоянно совершали какие-то дорожно-транспортные происшествия, постоянно совершают. Получается, что вторые решают свои проблемы за счет первых. Ну, я думаю, что и со здоровьем будет, скорее всего, точно так же. Тим часом хмельничани обома руками за реформи. І хоч на камеру спілкуватися відмовляються, у приватній розмові зізнаються, за медичні послуги готові сплачувати. Головне, аби вони були якісними. Якісна швидка допомога, якісна педіатрія. Дуже таке тонке місце – це все-таки педіатри. Якщо дивитися увагу по різних відділеннях, то є відділення і галузі медицини, які пішли дуже далеко вперед, наприклад, кардіологія. І є ті, які дещо відстають. Тому я би вважала за необхідно, щоб все-таки ті, які відстають, орієнтувалися на тих, де пішов чималий прогрес, і щоб підтягувати все-таки. Як запрацює оновлена медична галузь, побачимо вже зовсім скоро, бо до її анонсованого старту залишається менше 2 місяців. Та чи є у неї шанси стати якіснішою та доступнішою – питання відкрите. Тетяна Пресикар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.